фронті потрібні будь-які автомобілі. Як мешканці села на Вінниччині допомагають оборонцям? 67 тисяч гривень вторгували студенти Вінницького коледжу харчових технологій на благодійному ярмарку. На що спрямують гроші, розкажемо. Трьох прийомних дітей і п'ятьох біологічних виховує подружжя житників з Вінниці. 21-річний боксер з Вінниці Володимир Кушнір готується до чемпіонату України. Олег Кирик готує автівку до фарбування. Каже, її жителі села Ярішівка Лука Мелешківської громади планують передати 110-й бригаді. Це ми заклеїмо цей автомобіль, щоб покрасити його. Заматуємо його, щоб він не був ярко-зелений. Ще нам треба, тут новий тент є, поставити треба. Ще треба салон зібрати, сідушки поставити. В общем, роботи хватає. У Айзеку, каже волонтер, майже 40 років. Придбали за 15 тисяч гривень у чоловіка сусіднього села Демидівка. Останні кілька років її не використовували. Ми зробили дуже багато коло нього роботи. Ми поміняли двигатель, поміняли резину, зробили ходову. Найважче у цьому процесі, каже Олег Кирик, знайти на такий раритетний автомобіль запчастини. Ми знаходимо по розборках через знайомі дарять, хто що може, якусь резину, якісь щось запчасті, десь в когось що є. Таке ж авто, але молодше на 10 років, вже відремонтоване. Суспільному показує волонтер Володимир Гудимчук. Каже, воно готове виконувати бойові завдання. Його лагодили понад місяць. Не було ні тормозів. Мотор не заводився. Це все ми викрасили. Тент більш-менш тут нормальний. Та й машина вже вся хороша. Їде, не шумить. УАЗи, повноприводні автівки, легкі та мають підвищену прохідність, каже Володимир Гудимчук. Скрізь проїдуть. Можна використовувати для перевезення особового складу та боєкомплекту. Сідушки там складаються, можна покласти когось. Їздить вона везде, це ж танк. Їздить везде, так що на ній можна все і тягнути, і навіть пушку потягнути. Машини ремонтують на подвір'ї волонтера Михайла Бузіна. Той Суспільному показує наступну автівку, яку візьмуть в роботу. Згущенець, дідусь, інвалід, хоче подарити для військових машину. Ну що ж, ми поїхали до нього додому, вона стояла під вишнею, вже вросла, як то кажуть. Михайло Бузін говорить, за ремонт автівок взялися на початку літа. Спочатку повномасштабного вторгнення возить допомогу оборонцям. Від них чує про потреби, тому і організував односельців навколо цієї справи. Ми бачимо, що виникла така потреба. Виникла, і хлопці почали просити, що нам потрібні любі автомобілі, які тільки є. Я так був шокований, кажу, ти як це любі. Ну, вони зазвичай джіпи хочуть. Ми почали купляти дешеві машини. Жигулі, москвичі, що потрапить. Ми їх швидко ремонтуємо і відправляємо хлопцям. За кілька місяців, каже Михайло Бузін, відремонтували та передали оборонцям 10 автомобілів. Передають бригадам, де служать вінницькі хлопці. Гроші на них збирають серед рідних, знайомих, односельців. Каже, із радістю приймуть будь-яку стару техніку, що не зможуть відремонтувати, піде на запчастини. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина. На кухні Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій студенти перших-третіх курсів готують піцу, кіш, вареники, картоплю, борщ і випічку. Згуртувалися, каже першокурсниця Анастасія Гусак, аби зібрати гроші на ремонт фронтової автівки. Працюю з самого ранку, з 8:30. У кабінеті поруч за допомогою 3D-принтера виготовляють патріотичні постери і брелоки. Ми спочатку ставимо модель до 3D-принтера за допомогою флешки. Ця моделька друкується на 3D-принтері, потім вона ж не оброблена, ми беремо напільник і обробляємо цю модельку. І в нас є деякі хлопці, які займаються фарбуванням. Після фарбування ми плетемо ось такі, як ви бачите, брелочки. Виготовлену власноруч продукцію студенти продавали на благодійному ярмарку «Дари осені». Доброго дня! Дайте мені два круасани. Третьокурсник Данило Лисиця продає випічку. Розповідає, що є в асортименті і які ціни. Найсмачніші мафіни, рулети, великі трубочки з гущонкою. Все дуже дешево. 10 гривень, 10, 15, 10, 10. За яблука по 3 гривні і за тортик 25. Олексій Бонюк купив борщ зі сметаною. Розповідає, смачно і недорого.
Ціни сприятливі, це ж на ЗСУ. Більше, напевно, нічого, ще солоденьке, напевно. Ярмарок «Дари осені» тривав кілька годин. Вторгували понад 68 тисяч гривень, каже заступниця директора закладу Наталія Любчак. Їх передадуть волонтерам, які ремонтують автівки для захисників. Цю відеоподяку оборонці надіслали з передової за попередню допомогу студентів. Ярмарок у коледжі проводять в 10-те. Я є випускником 16-го року автомеханічного відділення. Висловлюю подяку від свого підрозділу за вашу фінансову допомогу. Слава Україні! Героям слава! Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Суспільні новини, Вінниця. 300 пацієнтів за 2 місяці пройшли обстеження за допомогою нового рентгенапарату, який встановили в обласному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Про це Суспільному розповіла медична директорка закладу Тетяна Корзун. Придбали техніку завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України. Вартість цього апарату склала 5,5 мільйонів гривень. Це ті кошти, які нам профінансувала Національна служба здоров'я. Завдячуючи ось цим таким можливостям і достатньому фінансуванню, маємо можливість розширювати свою матеріально-технічну базу, оновлювати її і цим саме наближати якісну медичну послугу до пацієнтів. Зробити рентген попереку прийшов вінничанин Микола Якімович. Чоловіку 66 років. Каже, в цьому лікувальному закладі наразі перебуває на стаціонарному лікуванні. На 100% зручно. Апаратура нова, я все сподобається. Валентина Шрамко лікарем-рентгенологом у реабілітаційному центрі працює понад 30 років. Каже, дотепер обстеження проводили на апараті, якому майже півстоліття. Новий рентгенапарат – це цифрова система зі станцією для отримання, збереження та обробки рентгенівських зображень. Ми можемо його роздивитися, зробити більш контрастним, менш контрастним. Можемо проміряти різні відстані, можемо його збільшити до оригінального розміру. Новий рентгенапарат робить знімки високої якості, а променеве навантаження на організм зведене до мінімуму, розповідає Валентина Шрамко. Результати дослідження друкують на плівці разом із висновком лікаря. Новітні технології дозволяють нам на протязі 10 хвилин зробити від початку до кінця і видати заключення пацієнту. Якщо є потреба, можна зробити плівку. Якщо такої потреби нема, можна просто сфотографувати на свій телефон. Можна відправити електронною почтою. На апараті можна зробити всі види рентгену, зокрема голови, суглобів, верхніх і нижніх кінцівок. 60-річний Юрій Горшков – переселенець з Донеччини. Каже, до Вінниці переїхав після повномасштабного вторгнення. У реабілітаційному центрі ветеранів війни обстежується вдруге. Дуже комфортно, дуже приємно. Тут медицина на вищому рівні. Рентген-дослідження в лікувальному закладі проводять за попереднім записом. Послуга безкоштовна. Для цього пацієнт повинен мати електронне направлення від сімейного лікаря або ж пульмонолога. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. 255 дітей-сиріт та позбавлених батьківського опікування перебувають на обліку служби у справах дітей у Вінницькій громаді. Про це Суспільному розповіла її очільниця Людмила Шафранська. Частина із них виховуються у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. На території міста Вінниці функціонує 13 прийомних сімей, в яких виховується 21 дитина. В той же час у нас є лише один, але чудовий дитячий будинок сімейного типу. В цьому будинку станом на сьогодні виховується 6 дітей, позбавлених батьківського піклування, і 2 власних їх біологічних дітей. Подружжя житників прийомну родину створили 5 років тому. На виховання взяли 3 дітей. У нас загалом 8 діток, 6 дівчат і 2 хлопці. 2 доньки у нас вже заміжні, вони ж з нами не живуть, а 6 живуть з нами. 5 біологічних і 3 прийомних. Першою на виховання взяли Юлю. Дівчинка має інвалідність, каже Оксана Житник. Юлечка дуже емоційна, дуже така, всіх любить, любвіобільна, тому контакт дуже зразу, навіть з першого дня він вийшов дуже гарно. Ми взяли, і майже було 4. Вона розуміє, що щось було, але вона все стосує з тим, що от я її мама, вона це розуміє, її другий неї не розуміє, що є. Вона каже, що ти десь мене там загубила, а от прийшла, ти мене її забрала з садика.
Найстарша у родині 16-річна Марія. Розповідає, допомагає мамі по господарству, бо знає, що їй важко. У нас велика родина, але я намагаюся приділяти час кожному. Ми любимо малювати, гратися з котиком, гуляти. Чоловік Оксани Віталій розповідає, спілкується із дітьми ввечері та на вихідні, решту часу – на роботі. Дуже люблю вечором за вечерю спілкування з дітьми, що вони робили цілий день, які там пригоди в них були, то, що з ким шовкоїв, куди бігали. Родини, які виховують дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, держава підтримує фінансово, каже Людмила Шафранська. На кожного вихованця за програмою гроші ходять за дитиною. Батьки-вихователі щомісяця отримують виплати у розмірі понад 5 тисяч гривень. Це 2,5 прожиткових мінімуми. Охочих взяти на виховання дитину зі статусом небагато, зазначає Шафранська. Нині у Вінницькій громаді 15 дітей зі статусом, які потребують сімейних форм виховання. Але взяти когось із цих дітей готова одна подруга. Дружня пара. Юлія Бараболя, Дмитро Боднюк, Вадим Наумчак. Суспільне новини, Вінниця. Виконує вправи на усі групи м'язів, аби покращити витривалість. 21-річний Володимир Кушнір готується до чемпіонату України з боксу серед дорослих. Боксом, розповідає Володимир, займається 16 років. На секцію записала мама. Почав займатися 5 років, ще з маличку. Тобто поступово я ріс, тренувався, займався, почав виступати на перших змаганнях і далі воно пішло, почало виходити перші досягнення, одні змагання, інші міжнародні. Хлопець – срібний призер міжнародного турніру з цього виду спорту серед чоловіків і жінок до 22 років. Проходив він із 17 по 25 вересня у Паленції, Іспанія. Вінничанин змагався у ваговій категорії 92 кілограми. У фіналі, каже, поступився боксеру з Куби. В мене був один бій. Я боксував з кубинцем. Зараз він боксує за збірну Іспанії. Тому бій виявився досить напруженим, цікавим. Багато було таких видовищних моментів, але я отримав масу задоволення від того, як це все пройшло. Всього участь у змаганнях взяли 77 спортсменів з 11 країн світу, розповідає тренер хлопця Роман Вакулюк. Результатом свого вихованця задоволений, але каже, він може краще. Потрібно трошки і функціонально підрости нам, потім напрацьовувати комбінації, тому що зараз такий сучасний бокс, що дуже велика роль має комбінаційна робота. Тобто напрацьовуємо безпосередньо комбінації, працюємо над передньою ручкою, працюємо над тим, як грамотно розподілити силу на протязі 3 раундів. У залі Володимир займається 6 разів на тиждень по 5 годин, каже Роман Вакулюк. Чемпіонат України з боксу серед дорослих, до якого готується нині вінницький боксер, проходитиме з 19 по 26 листопада у Львові. Там, розповідає, боротиметься за золото і звання майстра спорту міжнародного класу. Цілі на найближче майбутнє – це виконати норматив майстра спорту України з боксу міжнародного класу та позмагатися на світовій арені. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1802 прізвища.